Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Коригування у транспортній мережі обговорювали сьогодні у приміщенні Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Планують скасувати маршрут номер 31 та запровадити додаткові графіки на маршрутах номер 25 та 25А. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепурев. За його словами, планують додати новий автобусний маршрут. Наступні зміни ми запроваджуємо автобусний маршрут номер 2А. Це буде, по суті, в нас автобусний маршрут номер 2 затверджений. В нас же відбувся по даному автобусному маршруту конкурс і переможцем стало Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». Проте запроваджуємо автобусний маршрут 2А для того, щоб збільшити, тобто зменшити інтервал руху самих автобусів і додаємо на даний автобус транспортні засоби малого класу. За словами Сергія Шапурева, нові зміни до маршрутної мережі на розгляд виконавчого комітету Хмельницької міської ради планують внести до кінця цього року. Більше про зміни у транспортній мережі розповість моя колега Вікторія Зелінська у наступному випуску новин. Хмельничани набрали найбільшу кількість балів на всеукраїнському конкурсі WorldSkills Ukraine у загальному заліку у 7 категоріях. Про це повідомляє прес-служба Міністерства освіти і науки України. Конкурсанти з Хмельниччини посіли перше місце у категорії «Перукарське мистецтво» та «Електромонтажні роботи». В конкурсі професійної майстерності в Києві взяли участь понад 170 учасників. У змаганнях брали участь учні та студенти закладів професійної та вищої освіти, кваліфіковані робітники та фахівці віком від 18 до 22 років. Хмельницький міський гурт «Родина» виступить в обласній філармонії. Про це повідомила учасниця гурту Оксана Міщук. За її словами, колектив представить нову сольну програму під назвою «Величному роду – величне життя». За основу концертної програми взято українську народну пісню. Окрім неї, глядачам обіцяють авторські твори. Концерт розпочнеться 5 грудня о 18:30. У нашому концерті будуть приймати участь рок-гурт «Моторола», дитяча студія, будуть запальні танці, ансамблі «Козаки Поділля», буде зразковий дитячий хор «Подільські солов'ї». І свою фінальну пісню ми будемо співати разом із хором «Подільські солов'ї». І також з нами буде співати ведучий нашого концерту Віктор Шайда, тому це буде фінальна пісня «Дерево роду». Волейбольна команда Дерожнянської дитячої юнацько-спортивної школи лідирує після першого туру Подільської дитячої ліги серед дівчат 2004 року народження в своїй підгрупі серед 5 команд. Це попередні підсумки, каже голова обласної федерації волейболу Іван Терещук. Попереду у дівчат ще 3 тури змагань. Зустрічі першого туру відбувались у селі Голосків Летичівського району Меджибіської об'єднаної тергромади. Зараз ви бачите групу між командами Летичівської ДЮСШ та Дерожнянської, в якій перемогли дівчата з Дерожні. Їхня тренер каже, головні суперники її вихованок на цих змаганнях – господарі майданчику. Найбільший суперник для нас зараз представляється команда Голоскова. Ми з ними близькі сусіди, ми дуже часто проводимо змагання. І в нас спаринги 2-1, 1-2. Гравець команди Дерожнянської ДЮСШ каже, зустрічі з суперницями з Голоскова не передбачувані. Ми вважаємо їх самими сильними зараз і хочеться виграти. І доказати, що ми є здоражні і можемо виграти своїх суперників, які вже давно ми граємо з ними. Вони, звісно, менші за нас на рік, але я вам скажу, вони нам не піддаються. Ці 2 з 5 команд підгрупи Дерожнянської та Голосківської дитячо-юнацьких спортивних шкіл підготовлені краще, каже тренер Голосківської ДЮСШ. Лідери є, я думаю, що Дерожнянська ДЮСШ, ну і Голосків. Команда вже 4 роки, це вже точно є. Да. Ці дівчатка, да. Розпочинаємо ми з 2-3 класу, підбираємо діток, потім їх до різних змагань. Як приймаємо участь, як і в чемпіонаті області Подільської ліги, так і приймаємо участь на дитячій лізі України. У цій підгрупі Подільської дитячої ліги серед дівчат 2004 року народження і молодших грає 5 команд. Усього впродовж дня має відбутися 10 зустрічей. Зараз на майданчику команди Хмельницької ДЮСШ «Новатор» та місцевої Голосівської ДЮСШ Летичівського району Меджибіської об'єднаної територіальної громади.
Команда Голосківської дитячо-юнацької спортивної школи Летичівського району в першому турі здобула 3 перемоги. Над Дерожнянською ДЮСШ 2-1 з аналогічним рахунком перемогла команду Старокостянтинівської ДЮСШ та з рахунком 2-0 виграла в команди Хмельницької ДЮСШ «Новатор». Тренер з волейболу Юрій Мельник каже, після цих зустрічей з команди через стан здоров'я вибув ключовий гравець і більше перемог його вихованки в першому турі не мали. Найбільшу та однакову кількість очок набрали Дерожнянська та Старокостянтинівська команди. Голосківські волейболістки на третьому місці. Результати попередні. Бо попереду в учасниць Подільської дитячої ліги 3 тури. Після Нового року ще має бути 2 тури, і по загальному збираються всі тури до кубки, і кращі команди, які попадають в фінал, будуть виборювати перші призові місця, перші, друге, третє місця вже на фінальній частині, фінальній стадії в Хмельницькому. Кожна команда-учасниця має право прийняти у себе тур. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!